6 могил на, не дай бог никому, на Таирова. И как она? А на втором у меня 5 могил. Всем надо, всем надо. И поэтому выискиваешь как бы подешевле. А живые квиты купуете? Живые мы только когда идем в другие праздники. Живые по деньгам уже не вяжутся. Когда у вас идут на кладовище? У нас аж на Троицу на проводы у нас в селе в Одесской области. А так тут сейчас. А яке село, який район? Кодинський район, Одеська область. А що несуть люди там? Зазвичай штучні квіти чи живі, чи на могилках просто все цвіте? Ви штучні. Ви теж штучні? Чаще всього, звісно, він год буде стояти той букет, а живий треба міняти щонеділі. Багато, знаєте, зараз священників кажуть людям, щоб не несли, бо то палиться, екологія і так далі. Як ви гадаєте це? Ну, раніше ж священники були ті самі, чого вони цього не сказали, а зараз помінялось щось. Удобніше взяти букет такий, понести, він рік буде стояти. Ну, кожну неділю кожний не зможе, я вважаю, на могилку приїхати. Выбираю. Я знаю, что их сносят, сносят в эти каких контейнеры есть. Контейнеры на кладбищах. И, а вот дальше не знаю. Видимо, какие-то утилизации происходят. Там, где у меня есть вазы стоят, да, я беру, тогда я беру живые цветы, конечно. А там, где только можно повесить на памятник, тогда искусственные. Люди, которые больше купуют квіти, живі чи штучні? Вы знаете, больше люди хотят живого. Даже вот на гробки люди хотят, вот заказывают подвеску, чтобы посадить там. Я, конечно, объясняю, что там жарко и все остальное, но у кого-то есть возможность, чтобы поливали, то, конечно, заказывают подвесной вазон такой. Раніше пластикові квіти взагалі вводилися як екологічна альтернатива тому, щоб не зривати живі квіти. Але насправді все пішло трошки не так, як планувалося, тому що пластикові квіти, вони хоч і зберігаються довше на кладовищі, але чинять досить велику шкоду довкілля. Ці квіти складаються не тільки з пластику, як багато хто каже, а взагалі з полімерних тканин, з металів, які дуже важко один від одного відсепарувати. Чим яскравіші кольори, тим більш шкідливі ці квіти, тому що вони місяць багато важких металів, які використовуються для того, щоб фарбувати ці квіти. І, на жаль, через те, що тканина синтетична, а фарбування наноситься поверхневе, то не завжди ця фарба тримається довго, і ви вже можете після покупки побачити, що у вас на руках залишається фарба, а значить залишаються важкі метали і такі речовини, як діоксини, про які кажуть, це найнебезпечніші речовини у світі. Зазначу, що в жодному разі не можна спалювати ці квіти штучні, це догма, і навіть коли ви відправляєте на сміттєспалювальний завод, вони все одно становлять високу небезпеку. Під час спалювання штучних квітів чи вінків, які мають пройти певну утилізацію, ми говоримо про те, що виділяється певна кількість діоксину та канцерогенів, які дійсно є небезпечними та можуть бути фактором ризику розвитку онкозахворювань у певної кількості населення нашого міста. Щодо знаходження дітей поряд із кострищами, де йде утилізація пластмаси, а точніше, де спалюють ці пластмаси, в тому числі і ці вінки, про які ми сьогодні говоримо. Це небезпечно для дитини. По-перше, це виділення тих же формальдегідів, які подразнюють слизову дихальних шляхів дитини. По-друге, це гостра алергічна реакція, яка може виникнути як наслідок вдихання всіх продуктів горіння. Звісно ж, ми маємо якось піклуватися за ті міста, де похоронені наші близькі, прибирати там, наводити якийсь порядок. Квіти, ці всі приношення, це все є народна традиція, це не церковна традиція. Пластикові квіти, які несуть, це, мені здається, взагалі-то пережиток такого радянського минулого. І якщо нести, то краще нести живі квіти. І я би взагалі не ніс би квіти, а просто би саджав би ці квіти в землю. Тому що квітка, якщо ми несемо мертву квітку, яка вже зірвана, то в цьому є якийсь навіть прообраз такої смерті. Церква нас вчить тому, що ми маємо піклуватися про душі тих людей, які вже приставилися до Бога. І головним піклуванням є наша молитва. Тому що душа вже не потребує нічого фізичного.